10 ранку. На українсько-угорському кордоні в пункті пропуску Тиса доволі спокійно. Якраз позаду мене стоїть автобус «Електрон», де майже півсотні українських громадян очікують посадки, аби дістатися до української сторони. По цей бік кордону близько 10-15 легкових автівок із десяток мікроавтобусів очікують їх, очевидно, аби розвезти у різні куточки України. Крім «Електрона», ще 7 менших автобусів курсують кордоном, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Українці, які перетнули кордон, кажуть, на угорській стороні натовп, кілька тисяч людей в черзі. Більшість у масках, проте не всі. Ні про яке збереження дистанції мова не йде. Тисячі. Ми нарахували на тисячами. Куди ви тепер їдете? До Рахова. До Рахова? Побажайте нам удачі. Так, на 2 неділі. Так, попутка. Дорого. 500 євро. З Чехії. 25. Ми на Коломию, Івано-Франківська область. А чим? Будемо щось шукати. Мусимо сидіти вдома. Якщо питання плати за перетин кордону врегулювали, люди кажуть, платили по 25 гривень, то подальше транспортування по регіонах країни досі не врегульовано. Біля самого пункту пропуску на українців чатують водії, охочі підзаробити. Таксі, легкових автівок, мікроавтобусів. Адже, аби дістатися додому, готові платити, скільки скажуть. Ищем. Никого. Группа есть в Вайбере. Ну, либо смотреть в группах, либо сейчас здесь. Еще не знаю. Ну да. Усі опитані на кордоні запевнили, що дотримуватимуться двотижневої самоізоляції. Проте практика показує, що не всі люди чемні і порушників по всій країні вистачає. Варто додати, жоден з водіїв коментувати про вартість перевезень, дотримання вимог карантину, дезінфекцію автобусів не схотів. Більшість втікали від камери. Будь ласка, не знімайте. Інтерв'ю ніяк я не даю, я приїхав прогулятися, подихати свіжим прикордонним повітрям. 3076 осіб за вихідні перетнули пункт пропуску Тиса, з них на автобусах – 2630. Станом на 11 ранку 6 квітня на в'їзд в Україну на лінії кордону очікували ще 130 чоловік. Інформацію надали у прес-службі Чопського прикордонного загону. А от коментувати про зміни у перетині кордону, які вступають у дію від завтра 7 квітня, відмовилися. Тому наразі невідомо, що саме зміниться у діях прикордонників. Як буде відбуватися подальше транспортування людей? Чи буде супровід поліції? Яким чином забезпечить обсервацію? І де саме на Закарпатті визначені пункти обсервації? Офіційної інформації станом на другу половину дня понеділка не оприлюднено.